Власне, щоденник життя Олена Мозгова веде через світлини. 2 роки після початку війни знімала за містом у селі, де жила. Майже з одного і того ж ракурсу – 4 пори року. Проте у будь-який час місткиня прагне показати, що навколо багато краси і гідної уваги. Добавити добра, щоб люди, які приходили, вони бачили, що світ буває і кращим, і натхнення у них було на життя подальше, і додати радості в житті, і якісь міркування, мабуть, і насолоду. Мені дуже сподобалася фотографія у темних тонах, оця стіна, вона так притягує до себе увагу, мені подобаються такі фото. З фотографією Олена Мозгова познайомилася ще у глибокому дитинстві, а потужним поштовхом до того, аби поставити своє захоплення на професійні рейки, стало знайомство у 2010 році з головою Запорізької спілки фотохудожників Олегом Бурбовським, зізнається пані Олена. Як тільки прийшла наша Леночка клуб, я звернув на її ліричні такі погляди на життя, на природу, на мир природи. Це зразу я побачив таке легке дихання її робіт. Леночка у нас, фотохудожник, дуже такий тонкий і ліричний. Загалом до персональної виставки Олени Мозгової увійшли понад 5 десятків робіт різних жанрів. Багато з них друкували у журналі «Фотографи», серед героїв яких син авторки, брат та інші родичі, котрих вона дуже любить фотографувати. А ось тут бачимо так звані небесні фото, які пані Олена робила під час подорожі літаком. Одне з них – «Вікна пустелі» – потрапило у шорт-лист у відкритій категорії подорожі міжнародного фотоконкурсу «Sony World Photography Awards». Мені пощастило сидіти рядом з віконницем. Я коли побачила, яка там краса, захотілася, щоб люди теж побачили це. Ну, рідко хто бачить і хто взагалі дивиться. Тобто я іноді знімала тоді, коли основна маса спала, а я там сиділа і любувалася, і хотіла показати, що була така краса. Це моя нірвана. Тобто коли я знімаю, я повністю відключаюся від того, що взагалі рядом, навкруги. І це і терапія також. Тобто, коли дуже-дуже сумно, то це спасає. Ознайомитися з роботами Олени Мозгової запоріжці та гості міста зможуть до 14 серпня у виставковій залі Запорізької спілки фотохудожників. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.